На прес-конференції Ірина Акімова поділилася свіжими економічними дослідженнями. Політик висказала свою думку і заспокоїла населення відносно невеликого підвищення рівня валюти, а також розповіла про досягнення України на світовій арені. Останні два роки Україна росла на рівні чуть більше 5% в цьому році. Даже тогда, когда рецессия показывает свои первые признаки, в Украине 2% роста, и это достаточно хороший показатель. У нас по сравнению со многими другими странами-соседями на сегодняшний день достаточно низкий уровень государственного долга. У нас опять восстановился рост реальных доходов населения в этом полугодии. Плюс 15% роста по уровню реальной заработной платы. И слово «гиперинфляция» мы с вами уже начали, слава богу, забывать. Тому що в цьому році ми з вами поки що маємо дефляцію. Також Ірина Михайлівна підкреслила, що завдяки ефективній політиці влади впроваджено багато реформ в області охорони здоров'я. Це стосується відкриття нових амбулаторій і збільшення кількості сімейних лікарів, а також більшості вже діючих медичних програм, таких як програма президента «Вчасна допомога», а також проект «Нове життя», після старту якого вже функціонує 6 перинатальних медичних центрів і будуть відкриті ще 9. Все это говорит о том, что если работает команда, у которой есть выверенная программа, то можно сделать даже в непростой обстановке достаточно успешный шаг вперед.